Чому ЗСУ і волонтери мають недосяжний рейтинг порівняно з іншими інституціями, такими як Верховна Рада, такими як Адміністрація Президента? На мій погляд, на це є дві базові причини. Перша причина – хто таке ЗСУ? На сьогоднішній день ЗСУ є 1 мільйон 100 тисяч військових. А тепер це помножте на батьків, на родичів, на сестрів, братів. То це є український народ, розумієте? ЗСУ – це є Україна і український народ. То кому ми довіряємо? Ми довіряємо своїм рідним і близьким, які пішли воювати або стоять там, скажімо, на другій, третій лінії оборони. Тобто, звичайно, ми їм довіряємо, тому що ми з ними пов'язуємо наше майбутнє. Волонтери. Ну, а волонтерам чому довіряємо? Тому що, пам'ятаєте, як сказав Ісус Христос, дізнайтесь про них з справ їхніх. От волонтери чітко справами показують, хто вони є. Ну, а державні інституції? Ну, а державні інституції, вони всякі. Наприклад, якщо говорити про мою рідну Рівненську область, то є така статистика про те, що кількість корупційних фактів в Рівненській області в 2023 році порівняно з 2022 роком зафіксовано в 2,5 рази більше. Це що означає? Це означає, що корупції стало більше? Так, можливо, більше. А можливо, правоохоронні органи почали краще працювати. Но сам факт дикий, розумієте? Хтось воює, а хтось хабарі бере. От чого ось так і понижаються рейтинги. Тому що ми бачимо, скажімо, ЗСУ, яке воює, і ми бачимо, скажімо, тил, і інколи певних держслужбовців, вибачте, які жирують. То що, ну, знаєте, то тут було б дико і аномально, якби тут рейтинг влади держався. Так, рейтинг президента доволі великий, і хай Господь Бог йому допомагає, тому що в нас є цей президент, в нас немає іншого, не кращого, не гіршого президента. Слава Богу, що є такі, слава Богу, що він залишився в Україні. Пам'ятаєте, як прогнозували, що з початку війни він втіче, і йому робились такі пропозиції, що він виїхав за кордон. Так що ні в якому разі не хочу давати зараз ніякі характеристики президенту, тому що його рейтинг так само падає. Хочу сказати, що він свою функцію, скажімо, як людина, яка підтримує рейтинг України за кордоном, от він, на мій погляд, дуже гарно справляється. Тобто, то, що він їздить, то, що він спілкується, то, що в нього є ця комунікація, і то, що в нього навіть є артистичні навики, як професійного артиста, теж правди немає, діти. Зараз нам це діє, скажімо, на благо, тому що він свою функцію за кордоном робить. А от те, що там, знаєте, як у тому вулику, у тому офісі президента, скажімо, відбуваються якісь такі протистояння там, чи наїзди на Генштаб, там, на Залужного, це, звичайно, неприємно. І, відповідно, це теж антирейтинг для Офісу президента. А що стосується Верховної Ради, там є така безугла, скажімо, то це вже теж, знаєте, в кавичках, народний герой України, це саркастично. То де ж тут рейтинг Верховної Ради візьметься? От такі безугли, заугли, скажімо, і понижають цей рейтинг. Так що, от я так це пояснюю, такі наші рейтинги в Україні. Що стосується церкви, мені здається, що це теж закономірне явище, тому що є дуже багато фактів, особливо в 22-му році, да й в 23-му, немало коли представники громади Московського патріархату, вони були явними колаборантами. І це конкретні кримінальні справи. Відповідно, є церква, скажімо, проукраїнська, яка волонтерить, є церква, яка дає капеланів, скажімо, які допомагають нашим воїнам. А є друга церква, яка себе показала як ота трішки п'ята колона. Дуже складне питання. Знову ж не хочу, знаєте, якби узагальнювати. Діло не в церкві там, Київського, Московського патріархату, знаєте, це як стара назва та ще тоді прицепилася, а діло в конкретних людях. От в тій, яка Московський патріархат, все-таки там було того більше московського духу, там було це зовнішнє управління, ну так де була штаб-квартира цієї церкви? Вона була в Москві. А що таке, скажімо, Московська церква? А це, скажімо, є слуга президента Путіна, який бере під козирьок і виконує та Московська церква все, що говорить, скажімо, їхній цар Путін. А що робить тоді Московська церква? Вона своєму філіалу в Києві, скажімо, давала інструкції, як діяти. В кінцевому результаті під час війни це все вилилося в пряме протистояння, в шпигунство, в колаборантство, а по-простому в зраду. То тут не дивно, що в цілому
цілому рейтинг церкви як такої в Україні, не розділяючи там Баптистська церква, Київський патріархат, католицька, московська, вона почала трішечки падати. Ну, напевно, я так це пояснюю. Іншої причини я тут не бачу. Це, як знаєте, як у тій хорошій приказці, який висновок можна зробити? Знаєте, ложка дьогтю бочку меду портить. Якщо говорити про церкву і про віруючих, то це бочка з медом. А є ложка дьогтю. І ця ложка дьогтю от привела до того, що вона якби підпортила ці рейтинги, і рейтинги церковні в цілому почали падати.